тижня хвилю протестів у Смілі спричинили січневі платіжки за тепло. Шалені нарахування тоді не змогли пояснити ані керівники теплопостачального підприємства, ані керівники міста. Розібратися у ситуації у Смілу приїхав навіть очільник області. Що нам робити з тим, що начислено зараз? Перерахунки будуть зроблені. Не платити. В цьому місяці. В цьому місяці і за січень, і за лютий. Про які перерахунки ви зараз ведете? Назвіть правову підставу цих перерахунків. І чому зараз сталася така ситуація, що зараз такий тариф сьогодні для людей попав у ці платіжки, які їм зараз поприносили? Хто мав регулювати питання споживання тепла, його кількості? Тоді в присутності голови Черкаської облдержадміністрації Олександра Вельбівця лунало чимало обіцянок. Нові платіжки їм прийдуть. Коли? Я думаю, що до кінця тижня платіжки будуть готові. Цього тижня. Це буде так і разово чи ні? Поставлена задача. Якщо до 20 числа люди повинні заплатити платіжки, значить 19-го вони повинні бути рознесені, хоча б один день, щоб людина могла заплатити. Якщо не будуть встигати, третє скажу, будете працювати і в суботу, і в неділю. У мене одне питання до вас. Назвіть мені дату виконкому, на якому ви приймете рішення виконкому з дорученням конкретно комунальному підприємству, сказанням чіткої дати, сказанням чітких будинків, в яких має бути проведено перерахунок і до якої дати вручені платіжні документи споживачам. Я хочу сказати, що сьогодні буде проведений виконавчий комітет і ваше завдання буде виконано. Віктор Федоренко всіляко намагався знизити соціальну напругу у місті. Людей переконували, зайвого вони не сплачуватимуть. Непомірні суми, що з'явилися в їхніх платіжках, обов'язково перерахують. Громада міста не повинна страдати. Ми йому дамо доручення керівникові, значить, розібратися в цій ситуації, привести в чинне законодавство до правильного нарахування на кожний будинок, кожну квартиру окремо прийняти до уваги. І до 17 числа, як це сказав Олександр, щоб люди отримали вже нові платіжки. Та вже цього тижня влада Сміли змінила риторику, а тепловики усю відповідальність за непомірні нарахування спробували перекласти на людей. Де порядок, де дивляться за лічильниками, де, отак як ми виконуємо температурний графік, так голови ОСББ над тим лічильником, як квочки над куркою, понімаєте? Там нормальна оплата. Не все так погано у нас, розумієте? Люди задоволені централізованим опаленням, і це правильно. Таку позицію керівника головного теплопостачального підприємства «Сміли» не зрозуміли навіть члени виконкому. Січень місяць. Ні, нам сказали, було мінус 5,3. Да? А мені цікаво, а якщо б було холода мінус 20? Чужу людям би по 20 тисяч принесли. Та незважаючи на всі обіцянки керівника Сміли Віктора Федоренка, його заступника Олександра Раджаніча та навіть очільника області Олександра Вельбівця, крайніми зробили людей. Нарахування за січень смілянам тепловики, запевняють, залишать без змін. Бо Ігоря Тисленка з посади директора КП «Сміла Комунтеплоенерго» звільнили, а новий директор підстав для перерахунку не знайшов. Ми розложили все по полицям і, по крайній мірі, скажімо, я можу опертися на представників з області, які сказали, не побоюсь якби повторити слова, Ліпкань сказав, до підприємства питань немає. Тому, дивіться, підстав для перерахунку січневих платіжок ніяких немає.